Вчора в приміщенні Миколаївської міської ради оприлюднили результати соціального дослідження відношення миколаївців до вирішення проблеми безпритульних тварин. У жителя Миколаєва за несплату аліментів виник борг у розмірі 68 тисяч гривень. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. В приміщенні Миколаївської міської ради оприлюднили результати соціального дослідження відношення миколаївців до вирішення проблеми безпритульних тварин. Звіт організували в холі біля сесійної зали. На пропозицію мера Олександра Сінкевича провести соціальне дослідження відгукнулась одна компанія «Наваль-Експерт». Опитування відбувалось з 1 по 10 вересня. Респондентів обирали випадково. Всього опитали 1080 осіб. Тезові питання були наступні. Чи виникало відчуття страху при зустрічі з безпритульними собаками? На що 65% респондентів відповіли так, 33% – ні. 46% опитаних були свідками або атакованими агресивними бродячими собаками. Головне питання – що робити з безпритульними тваринами? Один варіант, ну, скажімо так, радикальний. Це так званий безповоротний вилов. І другий варіант – ліберальний по відношенню до собак. Це відлов, стерилізація і випуск. Ці два варіанти – набрали приблизно однакову кількість голосів. 48 за безповоротний вилов, 47 за випуск. Борг у розмірі 68 тисяч гривень виник у жителя Миколаєва, який не сплачував аліменти протягом 8 років. Колишня дружина Олена Безверхня звернулася до суду. Екс-чоловік також. Колишній чоловік Олени Безверхньої Євген Корольков подав до суду щодо ануляції заборгованості та припинення виплати аліментів. 23 жовтня відбулося підготовче судове засідання у Центральному районному суді. Ні позивач, ні його адвокат на засідання не з'явилися. Подружжя було разом 4 роки. У 2010-му розлучилися. Має 10-річну доньку Валерію. Замечательна дочка Валерія. Ми розвелися. Чудова донька Валерія. Ми розлучилися з чоловіком, коли їй було 2 роки. Їй незабаром 11 років. У нас все добре, звичайно, але хотілося б, щоб все було по закону. Щоб моя дитина все-таки отримала те, що їй належить. По закону, тому що протягом 8 років не було ніякої допомоги з його боку. Я знаю, що там продавалися машини, продавалися дачі. Тобто ніяка сума навіть частково не була спрямована на погашення заборгованості. Ми зв'язалися з колишнім чоловіком Олени Євгеном Корольковим. Чоловік повідомив про готовність спілкуватися з журналістами. Обіцяв зателефонувати у середу 24 жовтня ввечері та назначити дату зустрічі. Начальник головного територіального управління юстиції в Миколаївській області Роман Возняк розповів, що у випадках несплати аліментів одним з батьків слід одразу звертатися до суду та скористатися послугами адвоката. В будь-якому разі, якщо навіть сьогодні вже є судовий процес, я б порадив жінці все-таки скористатися правничою допомогою, щоб все-таки не одна вона сама представляла себе і свої інтереси своєї дитини в суді, а все-таки, щоб в неї був відповідний правник, адвокат, який би допоміг їй правильно вести себе в судовому процесі. І в будь-якому разі користуватися всіма засобами захисту прав дитини, які сьогодні передбачені законодавством. Інформація про боржників аліментів заноситься до єдиного реєстру боржників України. В опрацюванні Миколаївського управління юстиції нині знаходиться 17 тисяч виконавчих проваджень у напрямку стягнення заборгованості по аліментам. Статистика говорить, що за 9 місяців 2018 року було вже стягнуто майже 84 мільйони гривень. Попередня статистика 2017 року говорила нам, що за 12 місяців 2017 року державні виконавці стягнули 39 мільйонів гривень. Якщо є майно, державний виконавець не вправі, а я знаю, що воно так є, він наклав вже відповідні в реєстр відповідні арешти на рухоме і нерухоме майно. Якщо це майно є, воно знаходиться у власності боржника, то державний виконавець може приступити до процедури примусової реалізації за результатами аукціону. Відповідна сума коштів, яка була вилучена, буде направлена в рахунок погашення боргів дитини. Наступне судове засідання призначене на 16 листопада 2018 року. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Зараз передаю слово студії «Нового дня» та своїм колегам Ірині Федоровській та Олені Клепі. Я з вами прощаюся, зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:30.